Цього тижня чи не головним ньюзмейкером українського футболу став одеський Чорноморець. Команда зараз перебуває на зборах у Туреччині та майже щодня сповіщає про підсилення складу. До рідного клубу повернулися одесити голкіпер Євген Пас та півзахисник Іван Бобко. Контракти з моряками також підписали захисники. 29-річний Артем Сухоцький, 28-річний швед Дуглас Берквіст та гравець збірної Чорногорії Ілія Мартінович. В півзахисті гратимуть вже екс-капітан словенського Марібора, 27-річний Руді Пожих-Ванкас та гравець Академії американського Лос-Анджелес Гелексі, мексиканець Хорхе Ернандес. Також з білоруського Бате до одеського клубу переїжджає форвард Дмитро Юсов.